Параграф 22. Освоєння космосу: прилади для дослідження небесних тіл із землі. Ти вже знаєш, що для проведення навіть простих досліджень потрібні прилади, лінійка, термометр, терези тощо. Так і для дослідження неба, стародавні вчені розробили прості прилади: гномон, квадрант, астролябію. За їхньою допомогою дослідники визначали місце розташування і час перебування небесних тіл на небосхилі. Для детального дослідження небесних тіл створено спеціальні прилади. Першим таким приладом став телескоп, назва якого означає далеко дивлюся. Його винайшов італієць Галілео Галілей 1609 року. Телескоп Галілея наближував зображення небесного тіла в разів. Сучасні оптичні телескопи набагато потужніші, але навіть за їхньою допомогою дослідження проводять переважно лише вночі і за безхмарної погоди. Нині вже створено прилади, які дають змогу вивчати небесні тіла із землі цілодобово. Прилади для дослідження небесних тіл з космосу. Спостереженнями із землі дослідження небесних тіл не обмежується. В останнє п'ятдесятиріччя створено найрізноманітніші пристрої і прилади, які вивчають небесні тіла, перебуваючи в космосі, зокрема штучні супутники, орбітальні станції, зонди і міжпланетні станції. Завдяки їм стало відомо, що на поверхні Венери є рівнини і гори, часто стаються виверження вулканів, а в надрах Марса існують величезні запаси замерзлої води. Крім того, вони ще здійснюють теле- і радіозв'язок, інформують про зміни погоди тощо. Також створено і виведено на орбіти телескопи зі спеціальними фотокамерами, за допомогою яких фотографують небесні тіла. Знімки, зроблені ними, дають змогу детально роздивитися поверхні планет астероїдів тощо. Досягнення в освоєнні космосу. Із сивої давнини людство мріяло піднятися в небо, полетіти в космос. Величезний внесок у здійснення цих мрій зробили такі видатні особистості, як Кондратюк, Корольов Ціолковський. Початок проникнення людини в космос було покладено 4 жовтня 1957 року. У цей день на орбіту Землі було виведено перший штучний супутник, а 12 квітня року 61-го року здійснилися довічна мрія людства. Юрій Гагарін на космічному кораблі супутнику Восток 1, що стартував з космодрому Байконур Казахстан, облетів навколо землі і приземлився в заданому районі. Політ тривав 1 годину 48 хвилин після старту. Після польоту Гагаріна розпочався справжній. Штурм космосу щороку збільшувалася кількість керованих польотів, запускали автоматичні станції для вивчення планет і їхніх супутників. У 1965 році космонавт Леонов вийшов у відкритий космос. А 1969 року екіпаж американських астронавтів під керівництвом Ніла Армстронга здійснив посадку на місяць і взяв проби місячного ґрунту. На орбіті Землі створено орбітальні станції, на яких космонавти тривалий час живуть і виконують дослідження. Серед таких дослідників космосу був і наш співвітчизник Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України. Він у 1997 році разом з американськими дослідниками, 16 діб працював на МКС орбітальній станції МИР. Підсумки для дослідження небесних тіл використовують різноманітні спеціальні прилади. Юрій Гагарін перший космонавт у світі. Леонід Кадинюк перший космонавт Незалежної України. Запуск першого штучного супутника Землі було здійснено 4 жовтня 1957 року. Супутник важив 84 кг і мав форму кулі діаметром лише 58 сантиметрів. Чотири довгі антени передавали радіосигнали на землю. Так розпочалася космічна ера. Нині кількість супутників, відправлених різними країнами у космічний простір, дуже велика. Вони здійснюють радіозв'язок та телевізійні передачі. Існують супутники, за якими орієнтуються кораблі в морі та літаки в небі. Супутники, розвідники визначають місце розташування корисних копалин, допомагають складати прогнози погоди. Виявляють радіаційні забруднення на нашій планеті тощо.